Понад 3000 кілометрів за 4 дні подолала запоріжанка Юлія Кусакова разом зі своєю трирічною донечкою Анею, аби повернутися до рідного Запоріжжя. Торік у березні родина евакуювалася до Франції. Певний час на адаптацію нам потрібен, ми ще продовжуємо адаптуватися. Тим не менш, тобто життя як от зупинилося на певній точці, це якраз був березень, тобто ми от приїхали у квітні, тобто все продовжується на тієї ж самій ноті. Відчути свій власний будинок, свою квартиру, свої всі речі, тобто це відчуття, воно дійсно таке, ні з чим не сплутати, воно нарешті вдома. За кордоном Юлію разом із донькою, які ховалися від війни, прихистив француз Дід'є Кутюр'є. Мешкали у приватному будинку, зведеному в 19 столітті неподалік Парижу. Нами опікувалася ціла організація українців у Франції «Січ». І, відповідно, французи, які мали змогу взагалі допомогти, вони зверталися до цієї організації, пропонували свої послуги. І вони шукали, хто може прихистити українців, і я запропонував свій будинок. Ми активно спостерігаємо за усім, що відбувається в Україні, і тому вирішив прихистити українців. Французи дуже доброзичливо ставляться до українців, оскільки ми розуміємо, яке випробування вони проходять, і ми хочемо допомогти. Українка розповідає, біля будинку у Франції висадили навіть власний город. Вирощували помідори, капусту та інші овочі. Також з донькою побували у Парижі. Ми подивилися Париж такий, який буде цікавий дитині. Тобто ми були і не в Діснейленді, але щось схоже на Діснейленд, якраз саме для такої малої дитини 3 років, як Аня. А потім ми були з нею в океанаріумі. Це теж чудово. І для мене було безліч вражень, і для неї так само. Юлія каже, через рік перебування у Франції все ж таки наважилася повернутися до рідного Запоріжжя. Довгий шлях додому їй допоміг подолати Дід'є. Ось на цьому будинку на колесах він довіз Юлію разом із дитиною до Львова. Чоловік зізнається, і сам хотів побачити Україну. Я вирішив допомогти Юлії доїхати до України. На це було 2 причини. Перше – це те, що у Юлії було дуже багато багажу. Це речі, які їй дали французи, коли Юлія приїхала до Франції. А друга причина – це те, що я ніколи не був в Україні, і мені було цікаво наважитися на цю пригоду – приїхати до Львова та подивитися на місто. Юлія каже, дуже сумувала за родиною та щаслива, що повернулася до Запоріжжя. Поїхати ще раз до Франції планує лише на відпочинок та разом з усією родиною. Олена Лисенко, Тарас Петлякевич, Геннадій Корчененко, Суспільне, новини Запоріжжя.